Приземлили усі. В ніч проти понеділка РФ атакувала Дніпропетровщину безпілотниками. Всі 4 військові з повітряного командування «Схід» знищили, повідомили в обласному управлінні ДСНС. Ймовірно, це був шахід. Загалом наші захисники неба в зоні відповідальності підрозділів «Схід» ліквідували 11 ворожих БПЛ. А на ранок агресор вдарив по Нікопольщині. З важкої артилерії обстріляв Червоногригорівську громаду та Нікополь. На місці прильотів працюють рятувальники, які з'ясовують наслідки атак. Попередньо обійшлося без постраждалих. Поліція документує черговий злочин росіян.